Ну і покарання за пропаганду гомосексуалізму. Такий законопроєкт зареєстрували у парламенті від партії «Слуга народу». Депутати пропонують ввести штраф на 136 тисяч гривень та адміністративну відповідальність. Текст проєкту наразі розміщений на сайті парламенту, зокрема, саме депутати Георгій Мазурашу та Олена Лис запропонували доповнити кодекс статтею «Пропаганда гомосексуалізму або трансгендеризму». За так звану просту пропаганду пропонують штрафи 17 або 51 тисячу гривень, за публічну демонстрацію одностатевих стосунків 85 тисяч гривень. А ось якщо пропаганда надходитиме від службової особи, штраф складатиме усі 136 тисяч гривень. Цікаво, що у законопроєкті немає визначення, що саме є пропагандою гомосексуалізму. Метою такого впровадження депутати називають національну охорону сім'ї на основі традиційних цінностей. Розглянути такий законопроєкт у Верховній Раді зможуть не раніше вересня. Ну і сьогодні на цю тему ми вирішили поговорити із Максимом Потаповичем, менеджером із соціальних мереж ГО «Київ Прайд». Скажіть, доброго вечора в першу чергу. І скажіть, будь ласка, чи довго ви чекали, що від українських парламентарів буде ось така от пропозиція? Ну, насправді, подібна пропозиція була запропонована «Слугами народу» ще минулого року. Тому ми не здивовані, але ми вважаємо чітко, що такого законопроекту не буде прийнято, адже Україна обрала шлях до євроінтеграції, і один із найважливіших компонентів цієї євроінтеграції є права людини, а цей законопроект напряму їх порушує. Тому ми вважаємо, що це є просто провокацією і бажання трошки похайпитися, можна сказати так. Чому, як ви думаєте, розпочали із таких високих штрафів? От що вас, до речі, здивувало саме у полотні цього законопроєкту? Ну, по-перше, що там згадується педофілія і взагалі кореляція педофілії і прав ЛГБТ не є доречним, тому що педофілія – це є порушення закону, адже це є одностатевий акт без згоди однієї з сторін, а гомосексуальні люди практикують одностатеві акти зі згодою сторін, тому це є просто також провокацією, і загалом весь текст закону майже скопійований з російського тексту проти пропаганди ЛГБТ і так далі. Тобто це ось, мені здається, їх дотична ситуація, що він є максимально виражає проросійські настрої і реалії. Тому зараз ми вважаємо, що євроінтеграційний процес не дозволить цей законопроект пройти далі, тому що минулорічні законопроєкти були відхилені і зараз лежать на поличках, припадають пивом. Максиме, скажіть мені, будь ласка, тобто ви думаєте, що ось це прописане педофілія, гомосексуалізм, так, і ЛГБТ, це якраз спеціально для того, щоб вирівняти для великої кількості глядачів, читачів, українців, що між цими поняттями різниці взагалі немає ніякої? Ну, по суті, ця фраза використовується для того, показати, що ЛГБТ – це є збочення, але за міжнародною класифікацією хвороб це не є хвороба з 1990 року. Тобто, а педофілія – це є хвороба досі, тому жодного знаменника спільного у цього законопроекту немає. І взагалі в цьому законопроекті мене дивує той факт, взагалі таких штрафів, тому що один з авторів законопроекту, якщо не помиляюсь, М'яглик, чи якщо я помиляюсь, виправте, цей депутат приходив на марш рівності цього року, виступав проти маршу рівності, але, як стало відомо, після маршу суд видав йому запобіжний захід на те, що він не сплатив до держави 97 мільйонів податків. Тобто, може, ми спочатку будемо думати про те, як допомагати нашій країні, сплативши податки, а не обмежуючи права звичайних громадян і громадян. Скажіть мені, будь ласка, ви взагалі думаєте про ті часи, коли в стінах Верховної Ради відбудеться якийсь перший камінаут?
Ну, звичайно, це було б дуже важливо. Зашкішого бізнесу починати потрохи відкриватися, і в кожній зі сфер життя важливо заявити про те, що ЛГБТ-люди існують. Тому наразі це, можливо, буде не так швидко, як ми думаємо. Тобто бізнес, шоу-бізнес і інші креативні сфери є більш прогресивними. Але союзників та союзниць нашої спільноти, я думаю, що ми з кожним роком здобуваємо все більше, адже є законопроект 5488, який був поданий Шмигалем, і він є, виступає на захист прав ЛГБТ, в тому числі інших дискримінаційних груп, і він був підтриманий комітетом Верховної Ради з питань євроінтеграції. Тому ось ця провокація, яка вже традиційна від слугів народу, зокрема ось цих депутатів, не пройде. Зрозуміло. Ми впевнені в цьому, тому все буде добре. Все, дякуємо вам. Максим Потапович, менеджер із соціальних проєктів ГО «Київ Прайд», був на прямому зв'язку, прокоментував історію із законопроєктом, в якому будуть забороняти пропаганду, педофілії. От.